Україні довго доведеться загоювати рани після війни з Росією, яка невідомо коли закінчувати. Відбудовувати зруйновані міста і села ми будемо довго і болісно. Однак найважче буде призвичаїтися до іншого життя молодим хлопцям, які втратили на фронті руки і ноги. Тисячі поранених на сході України юнаків потребують протезування. Це численні операції, тривалий період заживлення і виснажливий період реабілітації. А далі життя зі штучною кінцівкою, до якої теж треба довго призвичаюватись. Протезування в Україні частково може покрити держава, але якісний процес дорогий. Тому українці нині долучаються до багатьох проєктів збору грошей на вартісні протези. Потребує їх і поранений під Старобишево запорізький військовий Олексій Аванесян. Ногу йому відірвало прямо на полі бою. Якщо ви можете допомогти, ви можете зателефонувати прямо йому за телефоном, який ви бачите на екрані. Только было слышно звуки, и уже, естественно, сами взрывы возле нас. Меня только ногу оторвало, и один парень погиб. Рядом со мной был, погиб. Понад дві години терористи за пекло атакували місце дислокації Запорізької 55-ї окремої артилерійської бригади на Донеччині. І Олексій Аванесян намагався врятувати техніку. Але шквал ворожих мінометів та ураганів зробив із 30-річного чоловіка інваліда. Я бачив вже ногу свою, все. Мені хлопці обмотали, тобто оказали першу допомогу. Ну як, не розтирались хлопці, скажу так от. И командир моего орудия сразу мне жгут наложил. Были обезболивающие, у нас шприц-тюбики, все. То есть это все было, но сами понимаете, что эта боль не заглушит. Так, чуть-чуть облегчило. Ну нічого, дотерпіли. А далі численні операції та боротьба з нестерпним болем. Бійця рятували у Старобешевому, Розівці та Дніпропетровську. Остаточно відновлюватися Олексій почав вже в Київському військовому госпіталі. Тепер, щоб стати на ноги, готується до протезування. Він зараз вже на одній нозі. На одній нозі. Це вже. Чому? Тому що був серйозний болевий синдром, який потребував введення сильных доз анальгетиков. Сейчас потихонечку от обезболивающих отошли. Вот. Он без обезболивающего, вот, потихонечку он адаптируется к обычной жизни. Осталось дело за протезирование. А на якісний протез та реабілітацію потрібно щонайменше 20 тисяч доларів. Проте таку суму зібрати простій запорізькій родині не під силу, як і сотням сімей українських героїв, які залишилися наодинці з горем. А поки тяжко поранені захисники вітчизни чекають допомоги від держави, свою підтримку пропонують волонтери. Лише за кілька годин благодійного аукціону в столиці на реабілітацію бійців із зони АТО зібрали понад 150 тисяч гривень. Видеть емоції і очі чека, який таке переживає, це страшно і больно, тому ми будемо старатися зробити все, щоб цих сліз було як можна менше. Поранений боєць вірить у цілковите одужання, адже вдома на нього чекає маленький син. Олексій мріє навчити його керувати мотоциклом. Звісно, соскучився. Я його жду тут. Лежу в чотирьох стінах. Вже хочеться і домой поїхати. Далі сяду за руль. Буду займатися машинами, ремонтами. Всім. Хочу сісти опять на мотоцикл. Добре, Олексій. Так що ждемо, що ти на своєму мотоциклі покатаєш. Покатаю. Обов'язково покатаю. Єсь, виздоровлю. Марина Моїсеєнко, Олексій Цюпільняк, Микола Зуценко. Факти. ICTV.